Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Одинадцять з 13 відвідувачі одного з барів Хмельницького, які отруїлись там минулого тижня, досі перебувають у лікарні. Заборгував за послуги, отримав відключення. В обласному центрі працівники Хмельницького водоканалу розносять листи попередження боржникам. Сьогодні виповнилось 33. Історія про військового з Хмельниччини, який загинув у боях за Бахмут. У Хмельницькій інфекційній лікарні в стані середньої важкості перебувають хмельничани, які в п'ятницю, 23 лютого, їли в одному із хмельницьких барів. Перші пацієнти до нас поступили в суботу, а інші вже неділя, понеділок, і останній пацієнт поступив вчора. Стан їх порівняно з тим, як вони поступали, покращується. Вони всі скаржилися на високу температуру тіла, 38-39 градусів. Деяких була нудота, блювота, багаторазова блювота, виражені інтенсивного характеру болі в животі і діарея. Вони всі внутрішньовенні ін'єкції получають крапельні, тому що явище є інтоксикація, явище обезводнення. То вони будуть у нас ще на дообстеженні і на лікуванні. За словами завідувача відділення Інни Гвоздовської, зараз тут перебуває 10 пацієнтів із харчовими отруєннями. Проте на камеру ці люди спілкуватися не хочуть. Лікарка каже, лікують таких пацієнтів 7-10 днів, залежно від їхнього стану. Ці всі хворі вони відвідували заклад в п'ятницю. І оскільки ми розпитали епіданамнез, то вони різноманітну їжу вживали. Але основним, що поєднує цих всіх пацієнтів, це був салат «Цезар» з яєчним соусом, де яйці не проходили термічну обробку. За її словами, пацієнти звернулися в медзаклад в різний час, бо в їхні організми потрапила різна кількість збудника та підозрюють, що це сальмонела. Такі випадки бували неодноразово. І весілля, і хрестини. Були такі масові спалахи сальмонельозу. Сальмонельоз – це досить грізна кишечна інфекція, одна із самих найскладніших. Найважче це могла бути реанімація, відділення інтенсивної терапії. Генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич на брифінгу розповів, чим саме отруїлися відвідувачі кафе, висновки робити рано. Попередній діагноз гастроентероколіт та харчова токсикоінфекція. Кінцевий результат буде після лабораторних досліджень. Якщо буде хоча б в одного хворого підтверджена якийсь збудник, значить такий діагноз буде. Заклад громадського харчування, де 23 лютого їли теперішні пацієнти Хмельницької інфекційної лікарні, зачинений. Виконувач обов'язків начальника управління за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області Віталій Носатов каже, його зачинили на час досліджень взятих тут проб – продуктів, питної води, змивів та обстеження 11 працівників бару. Видано розпорядження про тимчасове призупинення закладу на 10 робочих днів. За його словами, такі дослідження можуть тривати і довше 5 днів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 14100 людей на початок цього року заборгували за послуги водопостачання та водовідведення у Хмельницькому. Це майже на 700 людей менше, ніж на такий же період минулоріч. Про це розповіла начальниця відділу контрольно-сервісного центру міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Нона Бабшинська. З початку повномасштабного вторгнення Росії до грудня минулого року відключення таких людей від послуг було заборонене. Зараз працівники «Хмельницького водоканалу» розносять боржникам листи попередження про відключення. Попередження ми розносимо боржникам, яких заборгованість більше 3 місяців і складає більше 200 гривень. Ми даємо місяць терміну, щоб людина сплатила. Можливо, в людини якісь є проблеми, вони можуть підійти, сплатити частину боргу і скласти угоду на реструктуризацію боргу. Це угода, що частину вони платять боргу, там 30%, ну, дивлячись, яка там сума боргу, і можна відтермінувати на 6-12 місяців. Контролерка Хмельницького водоканалу Олена Гуменюк каже, попередження залишають у дверях або скриньках, якщо люди не відчиняють. Допустимо, 740 вода і 1122 стоки. І абонплата 2 роки не плачена 666 гривень. Це вже в сумі виходить там, ну, 2500, грубо говоря. То таких ми вже абонентів ставимо на відключення. Якщо на протязі місяця не буде нічого, буде приїжджати група по відключенню, будуть відключати водовідведення. І потім вони будуть ще платити, тут є сума, напевне, 1210 гривень за підключення.
За словами Ноани Бабчинської, на кінець січня хмельничани заборгували за послуги водопостачання та водовідведення 70 мільйонів 100 тисяч гривень. З 19 лютого ми почали розносити ці листи попередження, зв'язуємося з абонентами. Дивлячись зараз, бачимо, що заборгованість починає зменшуватися, пішла більш інтенсивніша оплата за послуги. Моя дитина, саджу деревця, ростіть у небо. Чиїсь сини. Ростіть високо. Живцем із серця прийдіть до мами в тривожні сни. Це дерево Павлика. Це алея висаджена в пам'ять про наших захисників, наших героїв, які віддали найдорожче своє життя за наше життя. Син Валентини Савчук з села Мала Стружка Новоушицької тергромади, український військовий Павло з позивним «Паштет», загинув 6 лютого 2023-го в боях за Бахмут. 28 лютого цього року йому б виповнилося 33. Створити алею пам'яті з магнолі та гортензій на подвір'ї Струйського ліцею, де навчався Павло, – ідея його друзів, які восени долучилися й до висадки рослин, розповідає Валентина. Були однокласники, була хрещениця, яка власноруч робила ці янголятка, прикрашала це дерево, тому що він всіма дуже дорожив. І ми теж дуже любимо Пашку. Це альбом про закінчення Струйської школи, це колектив. Ну, ось Павлик. Фото, нагороди, листівки та військова сумка. Мати каже, береже все, що нагадує про сина. Тут так, як і було у Пашки. Його зарядки, ключі, годинник. Це все його речі. Ключі від автомобіля, якого він придбав. Я його просто зберігаю, бо ці речі пахнуть Павликом. Воно все мені ще пахне. Павло Савчук мав вищу економічну освіту, був сомельє, працював керівником відділу в одній зі столичних дистрибуційних компаній. Захищати Україну, розповідає Валентина, син пішов 25 лютого 22-го року в складі тероборони, потім став стрілком-штурмовиком. Про службу не розповідав. Про умови, в яких він боронив країну, мати говорить, дізналася згодом від друзів. Востаннє мати бачила сина на Різдво. Я так заглядую в кімнату, де Павлик. А він лежить і телефон світиться. Я кажу до нього, ти не спиш? Ні. Кажу, синок, я тебе хочу поцьомати. А він так, ну давай. Якби ж я знала. Якби я тільки знала, що це останні обійми. Про загибель сина Валентина розповіла, дізналася від сестри. Найстрашніше, що є у житті, це втратити дитину. Немає більшої болі на світі, як біль матері, яка втратила дитину. Зі слів Валентини Савчук, син мріяв після завершення війни продовжити військову службу, одружитися і мати велику родину. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.